Мені однаково, чи буду я жити в Україні чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми в неволі плачу чи умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І непом'яне батько з сином не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні. Та не однаково мені, що Україну злі люди присплять лукаві й вогні, її украденою збудять. О, не однаково мені.